Павло Филипович Саломея. Хай проклинав пророк Йоканаан під полотняним небом і удеї, над всім лунав лиш голос Саломеї, сліпили плечі, і зміївся стан. І пристрасть, мов незримий ураган, неслась в партер до лож, до галереї, і захисту вже не було від неї. Коли танок схопив серця у бран. Сліпа жаго, непереможна вродо, ти спопилить могла б життя народу, ти засмутила б соняшну блакить. Перед тобою голова кривава, своє життя ти віддаси за право, в людській уяві віковічно жить.